За останні десятиліття популяція коал скоротилася на 80%. Вони гинуть через вирубку евкаліпта, масштабні лісові пожежі, а також від різноманітних захворювань. В англійському сафарі-парку Лонгліт вирішили створити запасну популяцію коал, щоб врятувати їх від зникнення. Для цього ще восени до парку прибуло 5 представників цього виду – один хлопчик і 4 дівчинки. Експерти Лонгліту вже постали перед першими труднощами. Одна самочка загинула від хвороби нирок. Останні 6 місяців коали звикали до нового житла, але вже адаптувались, і тепер їх можуть побачити відвідувачі. Хоча коали і повільні тварини, але можуть зникнути дуже швидко.